Поки ми зараз це приймаємо, я хочу оголосити, що з завтрашнього дня починається традиційний екомарафон «Планета Земля. Територія мрії». Ми з вами вивчаємо екологічні науки, такі як хімія і біологія. Тому для нас це важливо і для нас це актуально. Я так думаю, що для нас це важливо і для нас це актуально. Протягом квітня буде відбуватися цей марафон, ці заходи. Здравствуйте. Доброго дня. Та ви маєте право прийняти участь в тих заходах, які ви будете вважати за, ну, цікавими та, як сказати, корисними для себе. Тому що у нас в цьому році із-за карантину у нас повна добровільність участі. Доброго дня. Повна добровільність участі в будь-яких заходах виховного змісту. Так, далі. Але там будуть дуже цікаві такі. Я програму зброшу. Ви подивитесь, що там дуже багато таких цікавих заходів буде, де ви зможете значно підвищити свої медіакомпетенції та знання Здравствуйте. З точки зору екології та глибинної екології навіть. Так, Нікіта Кондратенко, прийняти. Доброго дня всім. Всіх раді бачити. Всі молодці, всі класні. Здравствуйте. Доброго дня. Так, друзі, значить, я потихенечку почну розповідати вам про наше завдання, про завдання сьогоднішнього уроку. Та часу мало, ви знаєте, що по нормативам у нас, санітарним нормативам, 30 хвилин і плюс 5 там, хвилин на організаційні питання. Тому потрібно все встигати, бути дуже уважними. Я вам раджу свої зошити відкрити, так? Підручники на сторінки 130. Сьогодні ми будемо працювати саме з цим матеріалом. Саме з цим матеріалом. Це у нас буде нова тема, я буду її пояснювати. Та я хочу нагадати вам, що ми почали з вами, ось тут ще Вероніка чоловік, що ми почали з вами вивчати в такому прискореному режимі тему вуглеводи. Та на минулих уроках ви... Хто не вимкнув мікрофони? Вимкніть, будь ласка, мікрофони. Так. Та ми з вами на минулих уроках розглянули класифікацію вуглеводів, тому дізналися з вами, що вуглеводи поділяються на моносахариди, дісахариди і полісахариди. Три групи ми виділяємо вуглеводів. Це в основному робиться за умови складу цих молекул, цих речовин. Що моносахариди – це, наприклад, глюкози, це 6H12O6, та ви знаєте, що у нас інші є моносахариди, про які ми згадуємо в шкільній програмі. А це і рибоза, і дезоксирибоза, залишки яких входять в нуклеотиди, тобто входять в склад ДНК РНК. Далі також сахароза. Сахароза – це дісахарид. Це теж, ми знаємо, і фізичні властивості сахарози, бо ми з сахарозою кожного дня маємо справу. Та ми звертали увагу з вами на деякі якісні реакції, тобто на реакції, за допомогою яких ми можемо з вами визначати наявність цих молекул, ну, цих речовин там у складі тих чи інших природних об'єктів, чи неприродних, штучних об'єктів там, так і так далі. Тому, значить, це важливий матеріал. Якщо ви щось там пропустили, ви знаєте, потрібно повернутися. Та зараз невеличке таке опитування. Якщо хто хоче, ви можете зробити оцінку та розповісти мені, за допомогою яких реактивів та які ознаки якісних реакцій, якщо нам потрібно з вами розпізнати, скажімо, глюкозу. Це ви на сьогодні не було завдання, але ми проходили з вами на останніх уроках перед канікулами цю тему. Якщо є бажаючі, будь ласка, ласочка,
Можете вмикати мікрофон та відповідати. Якщо ні, я вам нагадаю сам. Так, от іще Олежик прийшов. Друзі, велике прохання не запізнюватися на урок. Та у нас з вами один урок синхронний та один урок асинхронний. Синхронні уроки ми будемо проводити з вами по середам. Асинхронні уроки будемо проводити по п'ятницям. Так, молодці всі в зборі. Але, друзі, знаєте що? Дуже велике прохання. Спробуйте працювати як в 8 класі, там, ну не всі, але працюють з веб-камерами, очі в очі. Це дуже важливо для того, щоб мені було простіше комунікувати з вами та давати необхідну інформацію, яка запрограмована у нас шкільною програмою. Тобто, я повторюю запитання. Яка якісна реакція у нас на глюкозу? Про це я розповідав на останньому уроці. Якщо ви записували, у вас конспекти є, не пам'ятаєте, так? Або немає бажання просто от якийсь комплекс вмикати мікрофон, це не тільки в паралелі 9 класу. Тому я вам нагадую, що ми обираємо свіже виготовлений осад купромгідроксиду. Та якщо діяти на глюкозу цим реактивом, ми отримуємо темно-синій розчин. А якщо його нагріти, тоді у нас утворюється осад, ми кажемо, морковного кольору. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що у нас з вами є декілька гідроксильних груп, та глюкозу можна вважати многоатомним спиртом, та у нас є альдегідна функціональна група, яка дозволяє нам відносити глюкозу до альдегідів. Я про це розповідав. Ось я вам раджу системно підходити до підготовки, уважно читати, привчитись себе до уваги, працюючи з джерелами, працюючи з книгами, з підручниками. Все це буде потрібно. Вчитися ще багато нам з вами. Так, а сьогодні я оголошую, ми з вами переходимо до вивчення вже полісахаридів. Та ми будемо знайомитися з полісахаридами на прикладі. Щас скажу. Крохмаля. Так, це тому, друзі, я вам раджу записати в зошитах тему сьогоднішнього уроку крохмал та целулоза, та зараз я перейду до демонстрації, нашої презентації, та ми подивимося слайди, я вам їх прокоментую. Так, зараз я сподіваюся, що у нас все вийде. Ну, ось перед нами, як ви бачите, ось ця... Так, переходу показ слайду. Так, ну ось таку презентацію ми будемо переглядати. Це тема нашого уроку, ви записали її. Так, звертаємо увагу спочатку на крахмаль. Ну, крахмаль у вас у всіх вдома є така речовина. Ось. Це аморфний порошок, бачите, густина. Без смаку, без запаху, в холодній воді не розчинений, в гарячій воді молекули набухають та утворюють клейстер. Ну, може ви бачили, може ви, якщо не бачили, візьміть вдома цей крахмал та додайте гарячої води, та ви побачите, що у нас тут саме... Так, вимкнули мікрофони, хто ще не вимкнув. Я потім скажу, коли можна буде вмикнути. Я буду вам вдячний за те, що ви будете вмикати та відповідати мені на запитання. Далі. Так, на дотик, характерний хрусткість. От якщо ви от ці кристали руками, то ви таке репіння, да? Такі характерні хрусткість. Оце така речовина. Що стосується фізичних властивостей целюлози? Це волокниста речовина білого кольору. Ну ось вата, це навіть на 100% це чиста целюлоза. Ось, ну...
бавовник, льон. Це ви розумієте, що дуже багато целюлози, це найбільш розповсюджений вуглевод у рослинному світі. Та, що саме цікаве, що формули цих речовин, друзі, вони однакові. Це 6H10O5N. Ось, тобто ми записуємо завжди, будь-яка речовина має формулу у нас. Вони є природними полімерами. Вони, а поліполімери, то дуже висока молекулярна маса, ви знаєте, да? От це N ступінь полімеризації, вона дуже велика. Ось. І мономерна ланка – це група атомів, яка повторюється в цій цепочці, в цьому ланцюжку вона повторюється, ця група атомів. Вона називається мономер або мономерна ланка. От. Обидві речовини – полімери з однаковою хімічною формулою, та вони утворюються в природі, но, але вони відрізняються будовою, тому у них, як ви розумієте, і відмінності в їх властивостях. Тому відмінності в властивостях. Яка ж особистість будови крохмалю, наприклад? Ось. По-перше, виділяють два типи молекул – це амілоза і амілопектин. Амілоза – це будова молекули лінійна завжди. Це її вміст десь 20% в природних об'єктах. Ось. Вона розчиняється у воді, до речі, бо має невеличку, відносно невеличку ступінь полімеризації. N десь 200, ну максимум 1200. Амілопектин – це будова молекула, розгалужена, не розчиняється у воді, набухає, це ступінь полімеризації вже вищий, там N600, 6000. Ось, і ось перед вами фрагменти молекул амілази і амілопектину, як вони виглядають. Ось зверху я показую, це амілаза, лінійна молекула, так? Ось ці, це 6H10O5, ось вони. Постійно повторюються через кисневий місток, ось вони зв'язані один з одним. Та ось перед вами розгалуджений ланцюжок, сама амілопектину. Бачите, теж вони схожі, ці молекули, але є відмінності. Що стосується також утворення крахмалю? Як він утворюється? Ну, по-перше, ви знаєте, що він утворюється з глюкози. А глюкоза є продуктом чого? Фотосінтезу. Продуктом фотосінтезу. І ви бачите, що відбувається ось така поліконденсація в природі. Та формується цей крахмал, який може накопичуватися у продуктах, там, в рослинах. Наприклад, в семенах, клубнях, плодах, корнях рослини. Якщо ви... Що далі, друзі? Ось перед вами підручник, 32-й параграф. Ви там бачите, да? Написано, крахмал накаплюється в семенах, клубнях, плодах, корнях рослини. Ви ж знаєте, що крахмалу дуже багато в картоплі, там, в інших. Далі, основний вуглевод нашої їжі. Безпосередньо організм не засвоюють. Це потрібно, щоб відбувалася гідролізація. Тобто, якщо хліб, то ми випікаємо його. Ось тесто сирим у сирому вигляді ми не їмо, тому що наш шлунок не пристосований до цього, для того, щоб гідролізувати та засвоїти цю таку вуглеводу. Те ж саме, картоплю ми відварюємо з вами, так? От, і усмоктується в кров вже глюкоза, в такому, коли вже відбувається повний гідроліз вуглеводів до глюкози, тоді у вигляді молекул глюкози воно усмоктується і надходить у печінку, а звідси до тканин клітин, і надлишок відкладається в печінці у вигляді глікогену, полісахариду. Ну, тобто, ось такі у нас з вами. І перед вами рівняння реакції, ось як його записують, вам це не обов'язково запам'ятовувати та вміти такі рівняння реакції писати, але для того, щоб ви ну, побачили, уявили собі цей процес, ви бачите, що молекули глюкози, як вони зв'язуються, як відчіпляється молекула води, так, як утворюються ці полімерні молекули. Так, і
особливості будови целюлози. Бачите, ну целюлоза, вона, по-перше, зразу звертаємо увагу, що ступінь полімеризації 10-14 тисяч. Це великі, дуже великі молекули. Ось, та вони ніткоподібні або лінійні, нерозголоджені. Ось така структура упорядкована, можна сказати, у целюлозі. Щільно утворюють волокна, тому бачите, от кора дерев там, рослинні клітини, вони ж нерухомі, да? Ось ми в курсі біології з вами це порівнювали, тваринні клітини та рослинні клітини. Та ви бачите, що, ну, побачили, да, дізналися, що рослинні клітини нерухомі, вони такі стійкі, мають стінки, стійкі стінки, клітинні стінки. Ось це все за рахунок того, що там основний компонент саме целюлоза. І теж побачите, що схоже рівняння реакцій поліконденсації глюкози з утворенням целюлози. Але, бачите, є відмінності, як тут саме залишки молекул бета-глюкози, а не альфа-глюкози. Ось. І що тут відмінність? Ось побачите, ось бачите такі малюночки, які характеризують те, про що я тільки що вам розповів. Ось, тобто ми ще раз з вами підкреслюємо ту тезу, що властивості речовин, вони пояснюються завжди їх будовою, будовою молекул, будовою молекул. Все можна пояснити будовою. І це ми постійно робимо в будь-якій темі. Так, і далі. Хімічні властивості крахмалю. Ну, про гідроліз я вже казав, що це природний гідроліз, може бути штучний гідроліз, коли ми іскусственно виконуємо ці реакції, для цього ми застосовуємо там водоотнімаючі средства, можемо застосовувати, та температуру, бачите, ось поступово відбувається цей гідроліз. Спочатку утворюється декстрини, потім мальтоза і останній продукт гідролізу – глюкоза. І сьогодні ми також лабораторний дослід з вами подивимося та оформимо його. Це мова йде про якісну реакцію на крахмаль. А ви знаєте ще з інших курсів, що крахмаль можна виявляти за допомогою йоду. Та ми подивимося цей дослід, та ви можете цей дослід в домашніх умовах зробити та запевнитися, що дійсно при додаванні йоду сіннє забарвлення. Так, і хімічні властивості целюлози, бачите, вони схожі. Це теж ми кажемо про, по-перше, горіння, так? Реакція повного окиснення. Ви знаєте, що древесина, наприклад, так, вона горить, та кінцевим продуктами окиснення є вуглекислий газ та вода. Це оце рівняння реакції. А потім ми також з вами розбираємо. Це у нас що? Гідроліз. Знову ж таки, ми отримуємо глюкозу. Так, і звертаю увагу, що велике застосування крахмалу – це і виробництво глюкози, патики, декстрини. Крахмалу використовують як клей, накрахмалювання білизни, виробництво етилового спирту – дуже важливо така, такий спосіб. Так, цей слайд. А також деревина. Це дуже, ну, багато чого можемо отримувати з деревини. Це не тільки там, я не знаю, мебля, да? Мебля. І це і нитки, штучний шовк, канати, нітролаки, бездимний порох, фото та кіноплівки, оцтова кислота, активоване вугілля, скипидар каніфоль, ну там папер, друзі. Тому ми знаємо з вами, що економимо папер, тому що на папер іде деревина, а деревина – це рослини, і це екологічне питання. Так, і ось я записав у вас в цьому, в ваших електронних щоденниках, параграф 32, вправи 233-206, відповідає сторінка 195, та домашній експеримент, ви можете визначити наявності крахмалю в харчових продуктах. Сторінка 195, звернути увагу. Та, друзі, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Зараз я буду намагатися вам показати ці два досліди по одній хвилинці. Та ми
по нашому плану повинні встигнути оформити, якщо ми не встигаємо оформити ці лабораторні досліди, нашу класну роботу, то ми їх дописуємо вдома. Дописуємо обов'язково вдома. Це у вас лабораторний дослід номер 14 на сторінці 191 та лабораторний дослід номер 15 на сторінці 192. Ось, я звертаю вашу увагу, я сподіваюся, що підручники зараз перед вами знаходяться. Та ви побачили, це невеличкі такі досліди зараз. В ваших журналах, ну, в ваших щоденниках, там два посилання, ці досліди. Я їх зараз прокоментую. В першому досліді ми додаємо холодну воду до крахмалю. Там одна хвилинка, подивитися. Зараз я це закрию. Там подивитися одна хвилинка. Значить, та ми бачимо, що десь на крахмал у воді не розчинний. А потім ми додаємо гарячу воду та бачимо, як він набухає. Тобто цим дослідом ви вивчаєте такі важливі фізичні властивості саме крохмалю. І пишете, що ви спостерігали, що ви робили та що ви спостерігали, ну, що ви побачили на екрані та що ми спостерігали. А лабораторний дослід номер 15, ми з вами, друзі, знаєте що? До розчину крохмалю додаємо саме йод. І бачимо, як утворюється синій розчин. Але якщо його нагрівати, то це нестійка сполука, відбувається обезбарвлення. Але якщо знову опустити цю пробирку в цей, в холодну воду, охолодити, то ми бачимо, знову з'являється синій кольор. Оце така якісна реакція, якщо вам потрібно десь в якихось продуктах, наприклад, в ковбасі, не повинно бути крахмалю, так чи ні? Там м'ясо повинно бути чи ні? Та ми можемо з вами за допомогою таких простих дослідів тестувати якісний склад цих продуктів. Це, ну, це дуже така проста та важлива інформація. Тобто, ще раз я підвожу підсумок уроку, наш час вичерпується. Ми сьогодні розглянули з вами параграф 32, дуже простий, невеличкий параграф. Крахмал-целюлоза. Ось, ваше завдання – ознайомитися зі складом, будовою, властивостями цих речовин та подивитися, де ми з ними стикаємось, та подивитися, почитати уважно параграф, відповідати на запитання до параграфу, готуватися до наступних письмових або тестових робіт. Ось, і що вам потрібно збросити? Цю презентацію можна збросити, та й тим, хто запізнився, я там побачу. Ви можете замовити мені відеозапис цього уроку, щоб послухати те, що я розповідав. Ось також я нагадую вам, що з 1 квітня починається традиційний, багаторічний вже традиція, екологічний марафон «Планета Земля. Територія Республіки Мрія» Запорізького ВНК номер 19, в заходах якого можуть приймати участь за бажанням ті учні, вчителі та батьки, які вважають це корисним та цікавим. Ось перелік всіх заходів буде опублікований на порталі шкільної преси. Також звертайтеся до мене, я на зв'язку, через Viber особисті повідомлення, які будуть запитання. Завтра ми з вами зустрічаємось на асинхронному уроці основи медіаграмотності та на синхронному уроці біології. Та які завдання потрібно зробити, друзі, там в електронних щоденниках все є. А зараз 2 хвилинки, хто хоче щось запитати, щось сказати, зробити якесь оголошення, якесь побажання, ви можете вмикнути мікрофон та звернутися або до мене, або до
всього класу свого, до всієї паралелі, то ми з вами скоро будемо, нас вже попередили, що час виходить, та санітарні норми 30 хвилин. Чи є бажаючі щось оголосити? Немає. Немає. Ви ж мої умнички. Я вас дуже люблю. Спасибо вам за те, що ви відвідали цей урок. Буду завжди допомагати вам. На мене можете розраховувати. Бажаю вам успіху, бажаю вам творчості. Та кажу вам до побачення, до нової зустрічі. До побачення. До побачення. До свидання. До побачення. До побачення. До побачення.